експозиція, що нікого не лишає байдужим. У прифронтовій Авдіївці відкрилася виставка, присвячена наймасштабнішій гуманітарній місії на сході країни – фонду Ріната Ахметова. Допомога, що увійшла в історію, врятувала життя більш ніж мільйона людей на Донбасі. На виставці побували мої колеги. У книзі відгуків вона пише про свою життєву історію. За час війни Яна Чепа зазнала неабияких труднощів. Війна почалась, ми виїхали. Потім другий шок був, що нам діагноз сказали. У мене молодша дочка, ми в 14-му році знали, що у неї порок серця. Допомогти доньці самотужки жінка не мала можливості. На порятунок прийшов фонд Ріната Ахметова, куди вона звернулась. Для нас це єдинственна надіжда була на той момент. Нам предоставили матеріал, імплант, для того, щоб ми могли зробити операцію на серце. Як свідоцтво про те, що допомога однієї людини може змінити світ на краще, в Авдіївському будинку культури відкрили унікальну експозицію. Це цифри, говорящие у роботі фонду Ріната Ахметова. У найскрутніші часи гуманітарна місія Ріната Ахметова допомогла вижити більш ніж мільйону людей на Донбасі. Були часи, коли в місті не працювала ні одна аптека, ні один продовольчий магазин, і ближайший знаходився за десятки кілометрів від міста. І першими цю допомогу в Авдіївці почав оказувати гуманітарний штаб «Поможем» Ріната Леонідовича Ахметова. П'ятий рік бригади волонтерів доставляють на лінію розмежування продукти. Лише в Авдіївці було видано понад 70 тисяч дорослих і 4 тисячі дитячих наборів виживання. Масштаби допомоги вражають відвідувачів. Просто настільки колосальні цифри допомоги. Штаб Ріната Ахметова дуже виручає в цьому ділі. І він нам допомог дуже сильно, до сих пор допомагає нам. Від початку збройного конфлікту на Донбасі видано більш ніж 12 мільйонів наборів виживання. З самих перших днів конфлікту по ініціативі Ріната Ахметова був створений гуманітарний штаб. Це програма крупнейшая фонду Ріната Ахметова, і вона продовжує допомагати самим незахищеним – старикам, дітям, людям з інвалідністю. Ця виставка посвящена унікальному опиту оказання допомоги мирному населенню в умовах військового конфлікту. І ця виставка о людях, які нуждаються в цій допомозі. Експозиції з історії гуманітарного штабу представлені в 6 містах Донецької і Дніпропетровської областей. Дуже багато тут діток займається во Дворце культури, тому вони будуть приходити, дивитися на виставку. Для них це буде як опит предыдущих поколінь, як примір для подражання. Тобто, робити добре діла в наше час – це дуже добре. Оксана Корчма, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».